Сашко Ковальчук навчається у другому класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 46. Про благодійну акцію «Скринька хоробрості» почув від вчительки. Один із перших приніс подарунки. Обрав іграшкові мотоцикли та легкові автомобілі. Мені Марія Олексіївна розказала, я розказав мамі, і ми вирішили покупити у магазині іграшки. Я довго їх вибирав, щоб діткам сподобалося і було не так страшно робити уколи. У цій школі до акції долучилися усі учні, говорить педагог-організаторка Олена Касьянова. До нас зателефонував друг нашої школи, батько нашої дитини Каляков Євгеній і запропонував, сказав, що існує така благодійна акція «Коробочка хоробрості». І ми вирішили взяти участь у цій акції благодійній. Зібрали мерів, шкільне самоврядування. Було вирішено, що в кожному класі буде створена така коробочка і буде загальношкільна, куди діти зможуть приносити такі дрібнички. Близнючки Ліза та Поліна Бойко – п'ятикласниці. Навчаються у Миколаївській загальноосвітній школі номер 18. Принесли записники, ручки та пластилін. Тому що дітям зараз потрібна підтримка, допомога. Це дуже боляче робити прививки та їх підтримати. Подарунки, які зібрали в школах, передають волонтерам до фонду сприяння дітям. Потім їх фасуватимуть в спеціальні бокси. Іграшки та речі, передані для хворих дітлахів, мають бути нові та невеликого розміру. Це умова благодійної акції, говорить співорганізаторка Олена Легка. Усі зібрані подарунки передадуть у відділення, де знаходяться хворі зі зниженим імунітетом. Ми захоплюємо велику кількість відділень. З ними ми і раніше працювали. Це відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. В першу чергу це відділ онкогематології, відділення кардіонефрології, хірургії, де найбільше болючих операцій. Так багато взяли участь у акції шкіл, ми не очікували. Скоріш за все, ще одне відділення будемо приєднувати, можливо, імунну інфекцію. Наступного тижня усі зібрані речі, а це канцелярські товари, іграшки, книжки, передадуть адресатам. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.